У Мукачеві для дітей-переселенців організували місце відпочинку. Оздоровчий проєкт почав діяти від Дня захисту дітей і встиг прийняти не одну зміну, під час якої діти можуть отримати психологічну допомогу, відвідати сольову кімнату та провести час з однолітками. Наразі ми перебуваємо в залі район Д, який є місцем, де зараз перебувають дітки. Це дітки-переселенці, які вже третю зміну тут реабілітуються. На сьогоднішній день вже ми маємо третю зміну. Почали на тижні день захисту дітей, де дітки з різних регіонів України, перебуваючи тут, мали змогу оздоровитися в сольовій кімнаті, побути з аніматорами, поспілкуватися з нашими психологами і за тиждень трошки відпочити. У першу зміну приймали інклюзивних діток. Наразі реабілітацію проходять діти-переселенці без особливих потреб. Перший тиждень роботи – це були діти з інклюзивними потребами. І зараз третя зміна – це діти взагалі всіх переселенців з Мукачівського району. Цей проєкт надзвичайно важливий, оскільки ми бачимо, як діти можуть тут реабілітуватися, можуть оздоровитися, трошки відпочити. Батьки можуть поспілкуватися з кваліфікованими психологами, отримати підтримку. І таким чином можемо бачити, що літо для них проходить досить так, як вони, можливо, звикли. У місці реабілітації також побував заступник міського голови з питань діяльності органів Мукачівської міської ради Роман Бігунець, щоб подивитися, як проходить робота з дітьми та вручити подяку. Ми дуже цінимо, що на території міста проводиться така діяльність, це дуже важливо. Для нас, і ми б сьогодні нас запросили на цей захід для того, щоб ми подивилися, яка робота дійсно проводиться, і зі свого боку від імені Мукачівської міської ради вручили подяку за хорошу роботу. Гості центру з задоволенням розповідають про відпочинок. Особливо задоволені вони сольовою кімнатою, що не дивно, оскільки вона ефективно допомагає при алергічних захворюваннях, бронхіальній астмі, шкіряних патологіях, хронічній втомі та депресії. Насправді центр дуже гарний, тут атмосфера нереальна, дітям подобається. Мені дуже сподобалися сольові кімнати, класні аніматори і дуже класні волонтери і працівники центру. У сольовій кімнаті ми подихали, там в принципі, дуже добре для організму, я вважаю, класно. В цій кімнаті сольовій була в перший раз. Мені дуже сподобалося. Там така атмосфера дуже казкова, можна сказати. Я думаю, що дітям теж подобається, але дорослим це буде дуже корисно. І якось спокійно на душі стала, відволіклась від всіх проблем. Дуже добре, сподобалося. Діти та їх батьки дуже задоволені роботою проєкту. Розваги та консультації психолога допомагають зняти моральне навантаження, а сольова кімната покращує фізичне здоров'я малечі.